Чи потрібно білити дерева? З таким питанням до вінничан вийшли члени молодіжної громадської організації «Наше Поділля». Вони запевняють, що вапнування стовбурів – абсолютно безглузда річ. Це пережиток тоталітарної радянської системи. Чи є насправді користь від біління, дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті. В Європі дерева не білять, запевняє Юрій Степанець, голова громадської організації «Наше Поділля». Традиція вапнувати дерева навесні залишилась тільки в пострадянських країнах, та й то не в усіх. На наше переконання учасників цієї, ініціаторів цієї акції, це фактично звичайний такий похід в минуле і ретрансляція радянського кращого досвіду часів розвиненого соціалізму в нашій новій Україні. І фактично жодної користі такий захід, як фарбування дерев в білий колір, особливо весною, жодного користі деревам якби не приносить. Активісти кажуть, білити потрібно тільки садові дерева, а таким породам, як липа, клен, береза та інші, вапнування ніякої користі не приносить. Це просто зайва трата грошей з бюджету. Тут є дерева, які насправді побілені, і дерева, які не біляться певно якийсь тривалий час, бо тут раніше теж дерева колись білились. І можна подивитися, ну просто наскільки це корисно цьому дереву, яке не побілене, і тому дереву, яке побілене. Тобто в чому різниця для дерева? Для дерева різниці немає. Аби донести свою позицію вінничанам та владі, активісти фарбували собі штани в білий колір, намагаючись таким чином продемонструвати абсурдність дій комунальників. Штанів не шкода? Ні, я їх ненавиджу. І чому? Вони мене повнять. Ти вирішила пожертвувати ними сьогодні заради цієї акції? Мені не шкода штанів секонд-хенду. Комунальники ж запевняють, вапно захищає стовбур дерева від забруднень, шкідників та пошкоджень. Та й не так дорого воно коштує. Наприклад, в минулому році на побілку дерев витратили 19 тисяч гривень. Для міського бюджету це невеликі кошти. Сьогодні інтенсивний рух транспорту має стане вулиця. І з нами проведено спостереження на тій вулиці, де побілені дерева, в нічний час набагато менше аварій, набагато менших збитих дерев і пошкоджень. От, тому що стовбури світлі, їх видно, і видно те саме, значить, от, і водії в нічний час нормально реагують на обстановку на вулиці, на магістралі. Вінничани раніше і не замислювались над тим, чи потрібно білити дерева. Та й сьогодні особливої проблеми в цьому не вбачають. Мені, наприклад, дуже подобається відкриття весни, коли побілка дерев. Для мене якесь свято. От завжди я оце дивлюся в нас, наприклад, в нашому дворі, все це побілено, всі бордюрки, всі дерева, і якось відчувається, що це свято. По крайній мірі, в селі це робиться там від зайців, да, щоб вони не гризли кору. І я так розумію, там від якихось насекомих це робиться. Я не думаю, що це просто робиться просто так. Раз це робиться, значить робиться для чогось. Для чого? Так що я думаю, пусть білять, від цього хуже нікому не стане. Я не знаю, чого це так придумали. Завжди білили для того, білять, щоб знищити всі шкідники, мікроби, це і гарно. Не знаю, я з цим не згідна. Я би, так як ми вдома всі до весни готуємося, білим дерева, я би білила. Наразі громадські активісти починають збирати підписи вінничан проти вапнування дерев. Якщо назбирають, подадуть їх в міську раду. А там хай вирішують, білити чи не білити.